з нашого боку було зроблено максимум на рівні там міністерств, Нафтогазу, тарифів, там заліку. Олександр Федорович в курсі, він саме він піднімав це питання, це важливе питання. І ми, якщо чесно, були задоволені, що ми вивезли, да, і там організаційно, і з точки зору матеріалів, ТЕЦ, якого нема там грошей, і техніку їм подарували, і привезли, і все це працювали. Думали, ну все добре, ми красавці. Але не так сталося, як гадалося. Тобто було продавлені холодною водою на тиск, все опробували, доповіли, особисто бачив, що все добре. Думаю, ну все, запускайте. Але гаряча вода, щось не так, і воно порвало скрізь. Я гадаю, ці проблеми будуть і наступного року. І треба втручання держави, Нафтогазу, власника, для того, щоб щось робити стратегічно. Що далі буде з ТЕЦ? Бо 100% є якісь плани щодо опалення, щодо використання ТЕЦ самим Нафтогазом. Гадаю, ця проблема ще наступних років, вже зверталися з цього питання, але це не вирішена проблема, і з нею потрібно працювати.